Діти у садках та школах і хворі, що перебувають у лікарнях, грітимуться першими. Перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад каже, необхідність є, бо радились як з лікарями, так і з педагогами. Деякі комунальні заклади, зокрема медичні, ми почнемо включати вже сьогодні. Садочки, школи – це другий етап. Ми вже сьогодні спілкувалися з самого ранку, якщо буде можливість відключити від будинків, щоб було опалення тільки на наші комунальні заклади, то я думаю, що ми це зробимо. Боргів чи будь-яких інших пересторог, що могли б вплинути на запуск процесу, немає, кажуть міські владці. Питань по газу немає. Те, що там розповідали, казали, що є проблеми в Луцьку. Ні, в Луцьку проблем немає. Ми погасили все. По заборгованості по електроенергії, по газу в нас немає. Ми готові до входу в опалювальний сезон. Щоправда, лучанам початку опалювального сезону таки доведеться зачекати. Міська влада перш за все сподівається на синоптиків, які через 3 дні обіцяють значне потепління. А ще, каже Григорій Недопад, таким чином містяни не настільки будуть шоковані сумами у перших платіжках. Думки людей натомість розділились. В оселях, кажуть, холодно однозначно, але й грошей шкода. Чи не пора, на ваш погляд, починати опалювальний сезон? Пора. Чому? Дуже холодно, во-первых. Можна заболіти. А в оселі холодно, і я думаю, що треба вже розпочинати. Ні, нету денег на топалення. То краще померзнути ще. Хай будуть мерзнути. Холодновато, але шкода грошей. У 2 кофтах хожу, в 2 штанах хожу, ну, але вроді платити дорого. Тож лучани наразі гріються, хто як може, і вже міркують, де брати гроші на космічні суми у платіжках. І чи бува, не підскочать вони в рази у порівнянні з минулорічними. З цього приводу у міській раді запевняють, росту ціни на комунальне тепло поки що не передбачається. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк.